ТСН повідомляє: Генштаб звітує про 95% готовності оборонної лінії на Донбасі. Перша лінія укріплень на лінії розмежування між сторонами конфлікту на Донбасі готова на 95%. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За його даними, завершено великий обсяг земельних робіт. Наразі триває процес внутрішнього облаштування оборонних рубежів. У даний час є певні труднощі з обшивкою траншей, лісоматеріалами, але це питання знаходиться у стадії вирішення і знаходиться під контролем, запевнили в Генштабі. За фортифікації першої лінії оборони відповідальні Збройні сили України. Будівництво другої і третьої лінії інженерних споруд покладається на обласні державні адміністрації. Якщо нам знову брешуть, і ворог легко пройде цю лінію оборони, пропоную арештувати всіх генералів з Генштабу і іменем народу судити як зрадників.